8 червня відбулася традиційна прес-конференція Слов'янського міського голови. Почалася вона урочисто. Вадим Лях привітав з ним журналіста, представників засобів масової інформації. Грамоти Слов'янської міської ради отримав і колектив нашого телеканалу. В вашій середі йде велика конкуренція, і, відповідно, кожен рік професіональний рівень всіх журналістів, які працюють на нашій громаді, підвищується, новини становяться цікавіше. І тому, звісно, хочу пожелати професіонального росту, побільше хороших новин. Понятно, что это не от вас зависит, конечно же, но тем не менее, чтобы ваши новости как можно чаще радовали жителей нашей громады. Також міський голова вручив ключі від службових квартир медичним працівникам, які потребують покращення житлових умов. Однокімнатні квартири отримали лікарі Микола Волков та Анастасія Клос, трикімнатну – Олег Коротаєв. Надіюсь, що це дасть можливість і хороший стимул вам все-таки залишитися в нашому місті і працювати на благо нашої громади. Серед робочих питань обговорили перехід Слов'янська до управління військово-цивільною адміністрацією. Підготовка до цього триває. Буде назначений ВЦА, руководитель ВЦА, така можливість є у нього переформатувати, там з'являються нові должності, яких не було, скажімо так, згідно закону. З учетом того, що я так розумію, що закон новий, и славянская ВЦА будет по новому закону, наверное, первой в области, да, Иванович, получается, что... Поэтому там вопросов, конечно же, много возникает, но, тем не менее, подготовка идет полным ходом. Пригадали і зливи, які останнім часом затоплюють центральні вулиці міста та практично унеможливлюють пересування ані автотранспортом, ані пішки. Дожди йшли в течение недели. Плануємо, в принципі, є варіант на пересеченні вулиці Свободи і Торгової все-таки ливневку розмістити. Ну, где-то порядка миллиона-полтора миллиона гривень на это необходимо, то есть, чтобы разгрузить центральную часть. Поэтому задание такое получили, коммунальщики работают над технічними можливостями тих условиями. А поки на вулицях води більш ніж достатньо, в кранах багатоповерхівок мікрорайону «Хімік» її немає. Після планового відключення наприкінці минулого тижня водопостачання відновили, але ненадовго. Скоріше всього, це вже був такий випадок, перекривається водовод 10-й, і так як балується іноді вот ця вот задвіжка, там, скоріше всього, може бути якась конструкція зламалась. Я же о чем и говорю, что проверяются все конструкции, задвижки, мониторится весь водовод, в том числе с представителем воды Донбасса. На территорию воды Донбасса туда на нас никого не пускают. Это только можете вы порешать. Еще раз говорю, я занимаюсь этим вопросом со вчерашнего дня, этим вопросом занимаюсь. Сегодня с 8 утра вот еще одна третья часть водовода исследуется. А тим часом захворюваність на коронавірус у Слов'янську суттєво зменшилася. Протягом минулого тижня було виявлено лише 30 нових випадків. Триває вакцинація. Щеплення отримали 1140 осіб. Кількість лікарняних закладів, які надають допомогу, стаціонарну допомогу хворим на ковід, зменшилась. І тепер наша лікарня вже не приймає нові випадки захворівших на коронавірус. І ці пацієнти будуть отримувати лікування стаціонарне в міській лікарні номер 3 міста Краматорськ і в Константині. І нарешті з другої спроби відбувся тендер з відновлення аварійного моста через Казенний Торець. З трьох учасників переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Хозхімсервіс». Тож довгоочікуваний ремонт має розпочатись найближчим часом. У Краматорську патрульні зупинили «Мерседес», водій якого розігнався до 131 кілометра на годину. Порушення зафіксували 7 червня на вулиці Олекси Тихого. Водій перевищив швидкість майже в 3 рази, адже в межах міста транспортним засобом дозволено рухатися до 50 км на годину. Порушником виявився 55-річний місцевий житель. Він отримав адміністративну постанову. Штраф за це порушення складає 1700 гривень.